зусиль, активісти намагаються його потягнути. Вони допомагають автомобілю. Але що, поки що пам'ятник не піддається. Пам'ятник сам не піддається. Поки що пам'ятник не піддається. Хлопці зараз підкладають під колеса автомобіля, підкопують, щоб він не буксував. Автомобіль здає назад і зараз буде ривок. Люди рухають, автомобіль втягують так само. Зараз ми... Пам'ятник Леніна впав в місті Житомирі. Зараз активісти святкують перемогу. Пам'ятник Леніна вже немає в місті Житомирі, він впав. Якщо ви зміг вам показати, як впав Ленін, пропав вже завтра. Але це було буквально 5 секунд тому. Повела на нього.